500 закарпатців з усієї області, отримавши виклик з військових комісаріатів, зібрались на території Ужгородської дільниці полігону, аби розпочати військові навчання. Всі вони – резервісти Закарпатського підрозділу територіальної оборони. Сьогодні у нас проходять збори з оперативним резервом другої черги. Це підрозділ, який призначений для того, щоб здійснювати заходи територіальної оборони в певному визначеному регіоні. Ну, як правило, це по місцю свого проживання. Впродовж 10 днів військовослужбовці в першу чергу пройшли інструктаж щодо заходів безпеки та порядку під час перебування на полігоні, після чого розпочались практичні заняття. Їх суть полягала у швидкому реагуванні на потенційну загрозу захоплення важливих об'єктів та комунікацій в краї, а також їх охорону. Об'єкт важливий, буде замітований, буде замітовано всі дії як супротивника, тобто захоплення чи намагання захоплення об'єкту, також звільнення об'єкту від ворожих груп, терористичних груп, тобто дії підрозділів наших в повному складі батальйону. Долучились до навчання військовослужбовці добровольчих батальйонів, які свій бойовий досвід здобували безпосередньо в гарячих точках АТО. Тут вони намагатимуться передати свої навики іншим військовослужбовцям-резервістам. Ініціатива від керівництва пішла від пана генерал-майора, що ми долучилися до цього. Ну, бо якби, війська вносять свої корективи, так? А добробати – це добробати. Це можна, наприклад, людям більш пояснити, щоб воно по-простому сказати. Закріпити здобуті знання резервісти намагалися в останній день свого перебування на полігоні, а саме проведенням спеціально спланованої військової операції. До її участі було залучено 120 чоловік особового складу батальйону. Імітація подій тут була чітко підготовлена та продумана. Згідно сценарію, терористичне угрупування намагається захопити стратегічний об'єкт в краї, а саме газокомпресорну станцію. Ворог наважується пройти через встановлений блокпост з подальшим проникненням на об'єкт. Втілити в життя намічені плани терористам намагається завадити підрозділ територіальної оборони. І бачили вже безпосередньо розвиток, скажімо так, тактичного замислу, коли група незаконних збройних формувань висувається для виконання завдання терористичного акту на газокомпресорній станції, стикається з підрозділом блокпоста, розв'язується бій, здійснює обхідний маневр для того, щоб виконати завдання і все рівно, скажімо так, мету свою досягає, атакує газокомпресорну станцію. Для самих резервістів, дехто з яких навіть вперше тримає зброю в руках, такі навчання – безцінний військовий досвід. Про своє 10-денне перебування на полігоні не жалкують, адже крім отриманих знань, багато хто зумів перебороти свій психологічний страх та стати більш мотивованим. Всьому допомагали не тільки військові інструктори, але й учасники бойових дій на Сході, які всі разом пліч-опліч проходили службу. Інструктори – це всі штатні військові. Вони чітко виконували вказівки і давали накази, а хлопці, які вже побували на Сході, дуже дали великий стимул тим, які перші взяли в руки зброю, тому що вони більше прислухалися до них. Всі повинні знати, що Закарпатська область, які всі дружно, ми готові до будь-чого. Вже завтра резервісти роз'їдуться по своїх домівках, де продовжуватимуть вести свій звичний спосіб життя. Однак в разі потреби бійці батальйону оперативно прибудуть у військові частини для подальшої територіальної оборони краю.